Чи з'явиться в місті сучасний паркінг? Принаймні про необхідність такої споруди знову заговорили в мерії. Зокрема, міський голова Руслан Марцінків запропонував облаштувати її не абиде, а поруч самого білого будинку. Як варіант, поблизу парковки міськвиконкому. Дане питання доручив опрацювати архітекторам і комунальникам, а от інвесторів закликав долучитися до співпраці. Тут якраз місце ідеальне для багаторівневої парковки. Тому звертаюся через засоби масової інформації, готовий будь-який інвестор, який захоче побудувати тут багаторівневу парковку, буду підтримувати всіляко. За словами посадовців, зреалізувати такий проект в місті цілком можливо. Та міський бюджет самотужки його фінансування не подужає. Адже йдеться, ймовірно, про суму до 100 мільйонів гривень. Тому і треба допомоги інвестора, який був би зацікавлений в такому капіталовкладенні. На думку головного комунальника міста, багаторівневий паркінг може бути джерелом постійного доходу. Втім, у нашому місті такий бізнес чомусь непопулярний. Можливо, все через менталітет людей. Навіщо заїжджати в паркінг, платити там якусь певну суму грошей, якщо можна поставити свій автомобіль, ну, будь-де, чи на зелену зону заїхав собі, там десь немає на сьогоднішній день ефективного контролюючого органу, тобто даючи на поліції, яка в нас буде. От з'явиться цей орган, з'явиться відповідно жорстке законодавство, і, ну, відповідно, вже тоді будемо мати те, щоб був і розвиток даного бізнесу для паркінгу. До речі, в комунальному департаменті кажуть, що працювали над проєктом спорудження багаторівневого паркінгу на місці існуючого ринку «П'ятачок». Він мав би розташовуватися поруч із невеликим торговим центром і відпочинковою зоною. Загалом, за прогнозами комунальників, якщо інвестор знайдеться, будівництво паркінгу могло б відбутися за 2-3 роки. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.